Дихальна гімнастика сприяє розвитку дихальної системи та співочих здібностей дітей. На музичних заняттях я використовую вправу дихальної гімнастики «Чашечка-піддувашечка». Ця вправа розвиває діафрагмально-черевне дихання, позитивно впливає на обмінні процеси, які відіграють важливу роль у кровопостачанні, сприяє відновленню центральної нервової системи, відновлює порушене носове дихання. Представляю вашій увазі майстер-клас «Чашечка-піддувашечка». Її можна виготовити власними руками разом із дітьми. Для виготовлення чашечки вам знадобиться кольоровий картон, кольоровий папір, шаблон для вирізання чашки, ножиці, олівець, клей з пензликом і поліетиленовий пакет. Запропонуйте дітям оздобити чашечку за власним бажанням, наприклад, так як робимо ми, намалювати очки, ротик, посмішку, або зробити аплікацію, або просто наклеїти якісь наліпки. Ой, який гарячий чай, смакувати не поспішай, що ми маємо зробити? Чай гарячий остудити,